Про план роботи на наступний рік, бюджет, розвиток освіти та підтримку комунальних підприємств в умовах війни. Ці та десяток інших питань розглянули прикарпатські депутати на сесії Івано-Франківської обласної ради. Детальніше – далі. Перед початком останнього в цьому році засідання обласної ради пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру. Далі обранці взялись до розгляду питань. Найперше – про план роботи обласної ради на наступний рік. Складається з трьох розділів. Перший розділ – це питання, які ми плануємо розглянути на пленарних засіданнях сесій обласної ради. Він розділений по чотирьох кварталах. Другий розділ – питання, пов'язані з депутатською діяльністю та виконанням депутатських повноважень відповідно до законодавства України, і третій – співпраця з місцевими радами області. Потім обранці змінили деяких членів президії обласної ради. Рішення вивести зі складу президії обласної ради голову депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Платформа громад» в обласній раді Гончарука Олега Романовича і внести до її складу Семенюка Володимира Петровича. Після цього депутати затвердили деякі зміни до програми розвитку освіти Івано-Франківщини впродовж 2016-2023 років, а також до програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій області на 2022-2025 роки. Зміни стосуються двох питань, оскільки йде постійне зростання розміру стипендії, а наші стипендії всі прив'язані до середнього розміру стипендії державних закладів, тому в програмі «Вчитель», «Обдаровані діти», «Розвиток вищої освіти» йде зміни в зв'язку із зростанням розміру стипендії. Також зміни є у розділі «Підтримка позашкілля» в області, де буде надаватися допомога позашкіллю, власне, в територіальних громадах. Зміни до комплексної передбачають додатково заходи, часткове відшкодування сільськогосподарським товаровиробникам, витрат на закупівлю альтернативних джерел живлення, генераторів, акумуляторів тощо. Орієнтовні обсяги фінансування, в тому числі за джерелами фінансування обласний бюджет, це 7 мільйонів гривень. Також обранці прийняли рішення підтримувати розвиток пластового руху на Прикарпатті впродовж наступних 4 років, що передбачає створення нових осередків організації в області. А також вирішили надати фінансову допомогу 5 комунальним підприємствам, в яких через повномасштабну війну виникли труднощі. З виплатою заробітної плати, оплатою комунальних послуг та енергоносіїв. Реалізація даної програми дозволить зберегти робочі місця та не допустити виникнення заборгованості з виплати заробітної плати, оплати комунальних послуг та енергоносіїв. Далі прикарпатські депутати обговорили і затвердили бюджет Івано-Франківської області на 2023 рік. Загальний обсяг обласного бюджету на наступний рік передбачає доходи в сумі 2 мільярди 374 мільйонів гривень. За спеціальним фондом передбачено субвенцію на фінансове забезпечення будівництва, реконструкцію, ремонт і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в сумі 358,5 мільйонів гривень. Депутати у повному обсязі врахували видатки з обласної казни на оплату праці робітників бюджетних установ впродовж наступного року, а також на оплату енергоносіїв і комунальних послуг. В повному обсязі враховано кошти на оплату продуктів харчування та медикаментів та інші першочергові видатки, які проводяться зараз у умовах особливого стану відповідно до бюджетних запитів, які нам подавали головні розпорядники коштів обласного бюджету. Крім того, обласний проект обласного бюджету передбачає обсяг коштів обласного бюджету, спрямований на виконання заходів регіональних обласних цільових програм, затверджених рішеннями обласної ради, в сумі 431,5 мільйонів гривень. Втім, у бюджеті на 2023 рік не передбачили традиційну субвенцію для фінансування центру реабілітації під назвою «Говерла», де лікувались прикарпатські ветерани УПА, на що звернули увагу окремі обранці. В цьому році цього фінансування немає. Чому і що сталося з «Говерла»? Ми передбачимо так, що при потребі департамент соціальної політики це питання зможе вирішити. Якщо потрібно буде, навіть будемо надавати матеріальну допомогу тому, хто буде їхати, щоб він на місці міг оплатити за послуги. Але
наші ветерани УПА без послуг цього санаторію такого не буде, щоб вони залишились без послуг. Обговорили депутати і закладений розмір податків і зарплатні військовослужбовців у обласний бюджет на наступний рік. Ми 16 вересня на сесії проголосували, що 40% від надходження до бюджету ПДФО ми спрямовуємо на підтримку Збройних сил України та військових формувань. Це було проголосовано 16 вересня. Воно не вказано, що тільки на 22 рік, а на місцеві бюджети. Ви ж передбачаєте надходження 257 мільйонів ПДФО на 23 рік, хоча в цьому році було 500 мільйонів. І відповідно 30 мільйонів йде тільки з програми на моброботу, що складає 7%. Це свідомо ви зробили чи ви помилились? Щодо надходжень від податок на доходи фізичних осіб з заробітної плати військовослужбовців. Дійсно, нам в цьому році ми плануємо, що до кінця року надійде 390 мільйонів гривень цього надходження. В наступному році ми плануємо проєкти бюджету, поки що запланували 257 мільйонів гривень. Ви розумієте, що цей вид надходжень є цього року перший такий великий, тому що йде війна. Якщо війна буде, ну ми надіємося, що вона закінчиться, якщо вона буде йти цілий рік наступний, то ми будемо мати перевиконання, нікуди воно не дінеться, все одно ви будете його ділити. Рішення директора департаменту фінансів ОДА Ірини Мацькевич схвалив і голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Дійсно, коли буде перевиконання, дай Боже, бо воно було, воно без нас нікуди не дінеться, воно все одно буде розглядатися у цій сесійній залі. Тому краще, скажімо, тут збалансувати бюджет і не дорахувати, аніж нарахувати те, чого в нас потім не буде, і наш бюджет буде не збалансований. Наступного року депутати планують лише на 300 тисяч гривень збільшити фінансування прикарпатських аграріїв. І це при тому, що тільки податок доходів фізичних осіб за земельні паї становить 46 мільйонів гривень. Крім того, є ще ПДФО зарплати і інші податки. Розуміємо, що в сучасних тяжких умовах війни аграріям досить таки тяжко, і тому маємо надію на те, що при перегляді бюджетів ці кошти будуть збільшені. Після того, як обранці узгодили питання бюджету, директор департаменту охорони здоров'я ОДА Ігор Дмитренко доповів про ситуацію із серцево-судинними захворюваннями серед прикарпатців. А насамкінець депутати заслухали звіт постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, спорту та молодіжної політики, а також питання про стан забезпеченості житлом пільговиків і про захист прав та інтересів дітей-сиріт та малечі, що позбавлена батьківського піклування.